сесійного залу і купа камер. Да? Камери біжуть до Юлії Тимошенко. Вони підбігають до Юлії Тимошенко, а я прохожу поряд і слухаю, що вона говорить. Що вона говорить? У нас є цитата, от давайте ми подивимось. За гарними словами, влада ховає велику корупцію і великий обман. Цей закон стосується не грошей Януковича, а кожного українця, який буде неугодний владі. Тобто, Юлія Тимошенко, лідер фракції «Батьківщина», 8 грудня 2016 року. Дуже переконливо, як завжди, це робить Юлія Володимирівна. Говорила, тобто, речі, які набагато простіші. Спецконфіскація як розправа. Ні, дивіться, це ймовірно. Дивіться. Я не про це, можливо, я не про це говорила. Дозвольте мені закінчити свою думку. Юлія Тимошенко продовжила цю фразу тим, що в кожного українця буде забиратися квартира. Це дуже популярна теза стосовно цього законопроекту. От не будь українці сплачувати за комунальні послуги, по цьому закону в них заберуть квартиру. Я спеціально роздрукувала на цей ефір проєкт цього закону. Тут чітко вказано, що стягненню підлягають кошти у готівковій та безготівковій формі, в національній та іноземній валюті, цінні папери, платіжні документи, банківські метали та дорогоцінне каміння, якщо їх вартість перевищує 1000 розмірів мінімальної заробітної плати. Тут нема ніяких квартирів.